Надійний, просторий, зі штучним покриттям. Новий спортивний майданчик отримала Хмельницька школа номер 21. Цієї події учні закладу чекали не один рік. Мати школярки Людмила каже, її син уже закінчив школу і раніше не мав можливості займатися тут спортом. Не було в нас такого, діти не мали де займатися, ми раді. Але хочемо, щоб ще нам його трошечки більше удосконалили. Урочиста мить відкриття майданчика. І за доброю традицією міський голова забиває перший гол у ворота. Голкіпер шкільної футбольної команди не встигає впіймати м'яч. Випускниця закладу, легкоатлетка Марина Бех-Романчук, зізнається, у її дитинстві такого майданчика не було. Дуже приємно те, що взагалі місто розвивається, приємно те, що біля шкіл з'являються такі спортивні майданчики, і що з'явився спортивний майданчик безпосередньо біля моєї рідної школи. А завдяки цьому я сподіваюся, що все-таки ще більше дітей буде займатися спортом. Кажу чесно, від свого серця бракує стрибкової ями. Школа пишається своїми спортсменами. Марія займається волейболом уже третій рік поспіль. Складновато було займатися в спортзалі, адже не такі умови. Зараз, коли наш мер зробив нам чудовий багатофункціональний майданчик, це просто внесок в велике майбутнє кожного учня нашої школи. Адже спорт – це здоров'я. На майданчику можна буде грати у футбол, волейбол і бадмінтон. Займатимуться тут і команда ДЮСШ-3 з баскетболу та гандболу. Радіє змінам, що відбулися у школі під час карантину, і 9-річний Андрій. Я захотів побачити, який відкрили прекрасний майданчик, стадіон. Мені дуже понравилося. Багатофункціональний майданчик – початок створення спортивної інфраструктури на території школи. На його будівництво з міського бюджету витратили 1,5 мільйона гривень. Поруч планують звести іще один – футбольний типу «Юніор» розміром 60 на 30. Дай Бог, щоб можливості фінансові міського бюджету дозволили нам реалізувати ці плани. Для мене 21-ша школа – це, як знаєте, моє дитя. І все, що тут відбувається, я пов'язую з тим, що би я хотіла, щоб відбувалося з моїми дітьми. Тому я дуже задоволена і я переконана, що і діти відчувають ті ж самі емоції, що і я. Бо коли проводилися роботи, то багато діток приходили і питали, а коли вже буде завершення, коли вже можна буде займатися. Наразі у Хмельницькому уже 25 багатофункціональних спортивних майданчиків. І ще 4 пришкільних будують. Це загальноосвітні навчальні заклади номер 1. Номер 13, номер 6, НВО 5. Фактично в 30 майданчиків будемо мати. Наступного року плануємо продовжувати, тому що є ще кілька шкіл, де немає таких спортивних майданчиків, а завдання стоїть в тому, щоб біля кожної абсолютно школи, де це дозволяє територія, був такий, як мінімум, один спортивний майданчик. Займатися спортом на новому майданчику зможуть і жителі мікрорайону. Аби узгодити вільний час, потрібно звернутися до керівництва школи. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.